ми зібралися в читальні нашій залі, щоб провести захід. Захід присвячений дуже прекрасній людині, нашому земляку, керівнику лідстудії «Бистрі» Нестору Івановичу Чуру. Вечір спогад називається «Моя доля заквітчена рястом». І зараз наші працівники розкажуть вам біографію цієї людини, бо це дуже була прекрасна людина, Нестор Іванович. Він любив людей, любив дітей. Все життя він присвятив людству. Все життя він, наша виставка називається «Душа схована у слові». Зазорі, засвічусь вогнем, крикну відчину, гомоном кликну і ліловим засіюсь дощем, не залишу собі ані вірша, подарую в країні усе. Десь край неба самітником грішним, зорям віщим відправлю есе, не у зморі. І не в безпросвіті я розсвітував серце своє, в кожній кроні карпатського віття, мов росини, воно виграє, йду дорогою з горем в двобої, там відлунює, а там гримотить, та нехай, але знаю, за мною непідкупності срібрна нить. Непродажності і не холуйства, не блуздірства, і ще сотні не, бо спокуса огидна і тлуста на чуже не зманила мене. Від закутої в розпач години до щемкого в любові чуття я людиною був, я людина, це наймення. Несу із життя. Так, через все своє життя Нестор Іванович приніс це наймення – людина. Допоки житиму на цій землі, не буду пнутися у королі. До олігархів теж я не пристану, хоч будь вони великі чи малі. Шукатиме надію молоду, непізнану, ще мною і не знаю. Зорею спалахну, як віднайду. Нестор Іванович Чир народився 12 березня 1938 року у селі Новий Диків на Жишурщині, Польща. У 1945 році разом із сім'єю зазнав насильницького вивезення в Україну – село Полівці Чортківського району Тернопільської області, де пройшли його дитинство та шкільні роки. У 1960 році закінчив Дрогобицький нафтовий технікум і був відправлений на роботу у місто Надвірна, де й проживав. Працював, займався спортом, відслужив в армії, знову праця, сім'я. Наприкінці 1969 року захворів, почали боліти ноги. Після хірургічного втручання вирок – ходити не буде. Але, зібравши волю в кулак, вирішив не здаватися, боротися. І ця боротьба з надокучливою недугою розтягнулася на все життя. Нестор Іванович був дивовижною людиною, з когорти нескорених, непідвладний холодним лютим вітрам долі. Перші поетичні спроби, публікації в часописах датуються 1987 року. Цього ж року у Надвірні створено літературну студію «Бистрінь», яку згодом очолив та опікувався нею як керівник 25 років. Сьогодні літературна студія носить його ім'я. У 1990 році загострилася хвороба. В Угорщині, в місті Дебрецені,
Нестору Івановичу зробили третю важку операцію, яка хоч і зберегла життя, але він так і не позбувся милості. Повернувшись після лікування додому, знову поринув у громадське і літературне життя. Він не озлобився на весь світ, а залишився лагідною і щирою людиною, якою може бути тільки сильна духом особистість. За цей час літературна студія «Бестрій» видала книгу про надвірнящину Страгора, літературний альманах «Жниво на стерні», окремі книги літстудійців при безпосередній участі Нестора Івановича. Він і сам пише вірші, сповнені ліризму і болю серця, які променяться людською добротою, душевним теплом і світлом. Перша книжка «Пізнє яблуко мого саду» побачила світ у 1998 році в місті Коломиї у видавництві «Вік». В ній сповідь душі, виражена в яскравих поетичних образах свого неповторного внутрішнього світу, поезії громадського звучання, філософських мотивів, інтимна лірика, є пристрасна синівська любов до України, матері, дружини, родини. Цікаво розкриває поет свої розмисли, змальовує картини навколишньої природи. Учні читають вірш «Омию слово гірській криниці» Барелік Анастасія і вірш «Іду в Карпату» Гунельська Яна. Омию слово у гірській криниці, щоб чистим полетіло в тиху ніч. Хай на добро між зорями іскриться, нехай летить за пругом протиріч. Я кожне слово вишуємо гружу на лебедино-білім рушнику. Нехай як ватра в найлютішу стужу зігріє душу зморену людську. Не буду жити людського того дум'я, волію краще мати голос свій. О, Україно, у твоїй задумі живе й моя краплиночка надій. Іду в Карпати, там моя любов, моя відрада і солодка мрія. На серце свято оживає знов, як тільки вітер з полонин повіє. Іду в Карпати, там моя весна, свята хвилина радості і болю. Мене карпатська чиста долина, світи далекі кличе за собою. Іду в Карпати, там моє життя, колиска долі і мої гуцули. Над зусуленим плаєм майбуття, колись тут щастя лебедем майнуло. Іду в Карпати, там моя зоря, і мій спочинок, і мої причали. З яких доріг не повертався б я, мене, як сина, гори зустрічали. «На долоні в крапельках дощу» Коломия, вік, 2001 рік. У поетичних рядках автор проводить психологічне дослідження самого себе, а водночас непростих подій і фактів сьогодення. Роздумує над долею України через призму пошуку істини. Щирість почуттів, відвертість, осмислення пережитого, драматизм у всьому засвідчують натуральне, а не штучно сконструйоване страждання поета за долю навколишнього світу і живущих в ньому. Що істину для себе та інших треба шукати у слові болючому, вистражданому. На чужині читає Залізька Віталія. За вікном кричить грайливе місто, спалахами зоряних вогнів, защеміло в серці і стало тісно від чужих розмов і голосів. Де ти, рідна мова веселкова, дзвінко журавлина, голосна? Подумки цілую кожне слово, що цвіте розмайно, як весна. За тобою світу пересвіту, та без тебе пустка і сльота. Відсвісти я можу, відхворіти, лиш твої глаголити густа. Поможи, як спалахне лампадка дня мого останнього колись, щоби я до Бога наостанку словом українським помолився. Перші дві поетичні збірки Нестора Чора не залишились непоміченими. Навпаки, викликали певний позитивний резонанс в літературних колах краю, а також серед читачів. До автора прийшов творчий успіх.
У 2001 році він став лауреатом районної премії імені Надії Попович за збірку «Долоні в крапельках дощу». У 2002-му прийнятий до Національної спілки письменників України за наступну книгу «Калиновий спалах», яка вийшла друком у 2003 році. Отримав обласну премію імені Василя Стефаника. За дитячу книжечку «Котячий обід» – обласну премію імені Марійки Підгірянки. У збірці «Калиновий спалах» член Національної спілки письменників України, керівник лістудії «Бистріння» Піднящини продовжує торкатися тих глибинних тем нашого буття – роздуми про долю України, спостереження за навколишнім світом, турбота за майбутнє нашої держави, рідної мови. Автор виливає свій біль за втратою загальнолюдських цінностей, по-філософськи осмислює її першопричини. Від його творів звучить емоційне відлуння пережитого, зачасту ностальгічне, навіяне самотністю, але завжди чесне, відверте, без фальші. Зріла поезія Нестора Чера читається із захопленням. Його високоінтелектуальні твори відзначаються чистотою сприйняття світу, відчуттям краси природи, щирістю і відвертістю думок і почуттів. Незважаючи на довгі роки хвороби, його слово не є скорботне, розпачливе, а сповнене твердості, гідності і глибокої моралі, хоча й присутні нотки сентиментальності, тихої печалі чи суму. «Паморось дивного світіння» – таку назву має чергова поетична збірка Нестора Чера, яка вийшла друком у Коломийському видавництві «Вік» у 2008 році. Вірш «Осінь у Карпатах» читає Хруник Ярослав. В далеких сонячних просторах буяє золота кипінь. Осінній день киває горам і заглядає вдалечінь. Навколо таємнича тиша, лиш звук шопенівських сонат. Немов дітей своїх колише, кичери молодих Карпат. Кружляє лист грайливим танцем, лунають клекоти орлів. Відбилася в небеснім глянці краса коханої землі. Така краса, що серце в'яне і прагне впасти у траву. П'янку шовкову полов'яну, це значить, я живу, живу. Нестор Іванович дуже любив сонети. У цьому жанрі він почував себе справжнім майстром. Він і раніше писав сонети і подавав їх в кожній книзі. А в 2009 році виходить окрема книга «Акорди срібної печані», в якій відображає світоглядне єство поета, його природне єднання з навколишнім світом. Сонети Нестора Івановича щиро людські, незалежно від сюжетного малюнка. Чи це громадські мотиви, чи інтимні признання, чи пейзажна лірика. І все народжується душею, перевіряється душею, рухається душею, множинності виявів людського духу. У 2011 році Нестор Чер став першим лауреатом Івано-Франківської міської премії в жанрі сонета імені Ярослава Дорошенка за свій сонетарій. Вірш читає Петлюк Надія «Так мало, нам потрібно і так багато». Так мало, нам потрібно і так багато. Від неба, від землі і від людей росте каміння гостро і шипчато на білих звивах паркових алей. Іду по ньому і збиваю ноги, і краплі крові маками цвітуть. Я би до нього не дійшов ніколи, коли б цю путь не вибрав я. Бо істини сягаєм через болі, бо лиш любові плід зросте любові. Такий закон Всевишнього Творця. Чи тиша повнить вени, чи згріє в душі гроза, ніколи не мліє, це суть для зрячого і для сліпця. В 12-му році. Можна вважати, що вона в якійсь мірі автобіографічна, бо поет щиро ділиться з читачем своїм власним, сокровенним, пережитим і перемученим, але водночас не відходить від суспільних проблем,
торкається вічних істин бурян у світлі нашої сучасності. Вірш, яка врода жінки молодим вином, читає Василь Софія. Як врода жінки молодим вином, кинитний розум, вчасної гіркотний, стихає біль і радості огром, сідається, наче гість навпроти, а потім вже веде мене туди, де гори, небо, зорі не підперли, а місяць гладить зором молодим, звабливі стегна гордої голови. Там я пірнаю в лоно голосів, у небосвіт, у ніжне серце літа, а серед сріблястих голубів колись навік у любові зазорити. Це була остання книга, яка вийшла за життя Нестора Черга. У 2012 році хвороба дав різкий рецидив. Прикутий до ліжка, з тяжкими фізичними болями, поет продовжував творити. Такі мої ці вірші, як дощі, такі, як діти, то сумні, то гойні, то виростають вишнею в душі, мов світяться, мов яблука червоні. Література, як процес сам творення, він є безкінечний. Полегшувала фізичний і душевний біль, однак здолати його не змогла. 15 жовтня Нестора Івановича не стало. Вже після його смерті у 2015 році вийшла друком його остання, найкраща за висловом прикарпатської письменниці Ольги Слонівської. Його книга – збірка поезії «Гортаючи долю». Найкраща, бо сповнена таким болем, такою людяністю і любов'ю. Ця книга – життєвий і творчий підсумок автора. Його «Лебедина пісня». Вірші «Твоє волосся пахне чебрецем» та «Душа сховалася у слову» читають Николайчук Мар'яна та Іванюк Вікторія. Пахне чебрецем, твій голос милий, як бальзам на рани, а за вікном приглушеним плачем прийшлася ніч і спокій мій туманий. 100 000 літ з тобою проживу, 200 криниць напівся ти в любові, аби лишень у снах і наяву твої уста всміхалися медові. Коли сльозою скапає свіча і згасне день останнім сотнощему, я поцілую край твого плеча і відлечу до вічного Едему. Душа сховалася у слово, така маленька, як пташа, і засвітилась бірюзово, мій дух і серце потіша. Нехай цвіте, блукає світом, лише би правдою жила, шугає птахом перелітним серед надії і тепла. Надії на Всевишнє свято, на дні без кривди і журби, аби життя чиєсь розп'яте зросло галузкою верби. Слід згадати і те, що Нестор Іванович у своєму житті любив і громадську діяльність. 4 рази поспіль – 1990-му, 1994-му, 1998-му, 2002-му роках обирався депутатом обласної ради. До своїх обов'язків перед виборцями ставився дуже відповідально. Ним зроблено чимало добрих справ для громад Надрівнянщини, про що свідчать численні листи подяки, а також у рядах нагороди за орден, за заслуги 3-го ступеня, срібний нагрудний знак, за заслуги 2-го ступеня Міністерства надзвичайних ситуацій України, почесна грамота Верховної Ради України, різні грамоти та відзнаки. За заслуги перед Прикарпаттям його ім'я внесено в книги «Золоті імена ділової еліти Прикарпаття. Новітня історія України. Хто є хто на Івано-Франківщині?» Довідник «Гуцульщина літератури» із серії «Бібліотека Гуцульської школи». Та в довіднику «Дослідники та краєзнавці Гуцульщини». На вірші Нестора Івановича Чера створено пісні. «Молитва. Навчи мене, Господи. Цвітуть акації, зацілую мрії. Зараз ми послухаємо молитву «Навчи мене, Господи», яку виконує Ірина Ломчишин. Добрий, відкритий, щирий і тактовний. Для дружини чудовий чоловік, який з любов'ю і великою повагою ставився до неї. Для дітей, онуків добрий, турботливий батько і дідусь.
Для працівників культури, зокрема бібліотек, надійний творчий партнер, ініціатор різних імпрез, голова бібліотечної ради. Двері його квартири завжди були відкриті для гостей, яких щиро любив приймати і пригощати разом із дружиною Аллою Федорівною. Вірш «Світлій пам'яті» Нестора Івановича написала колега по перу, лідстудійка Бестрійні імені Нестора Чера Уляна Пилип'юк. «Горить свіча, зоріє слово», читає бібліотекар Алла Івашенко. На жаль, вже ваша свічка догоріла і обірвалась назавжди земне життя. Душа давно до Бога відлетіла, лишивши смуток і болючі почуття. Для всіх були порадником і другом, любили близьких ви, немов сам Бог-Отець. Знаходили поради, час туги для розчарованих і зболених сердець. Історія згада обов'язково на часоплину сторінках про невмируще ваше слово, яке завжди зорітиме в віках. Ви спадщину лишили вічну для усіх, для нинішніх і прийдешніх поколінь. А я молюсь, запалюючи свічку, і бережу вас в пам'яті. Амінь. Нестор Іванович любив дітей і онуків. Все життя він мріяв написати і видати для них свої вірші та декілька загадок. Але життя його обірвалося, і написати дитячі вірші не вийшло друку. Книжка мала називатися «Сонячні акварелі». Зовсім недавно ми дізналися, що дитячі вірші Нестора Івановича вийшли в альманах від студійців Бистріні під назвою «Окрилена ріка». Зараз дітки прочитають віночок його віршів, які увійшли до збірки. Виконує Найко Максим, Ткачук Анастасія, Квасняк Оксана, Полатайко Софія та Легкий Олег. Ходіть сюди, діточки. Гори свіно-сині, де Карпати високі шпині, проживають люди сині, щедрі словом зором винні. Мої опришки дуже спритні, сонцем повні їхні лиця, що не серденько то скрипка, що не очі є в зірниці. Слави честю, пані в лілі, життя стверді в новій волі, повні себе неподібні, наче квіти в чистім полі. Гей, співає гойний легін, але небо й зорі чує, що цей навіть голодий легін, і зовуть його гусур. Ще вчора дула сніговиця, зима біліла, як стіна, а нині у вікно світлиці заглянула ясна весна. Зраділи їй міста і села, прокинувсь березень, сміхнувсь, а в лісі пролісок веселий, до неба ніжно простягнувсь. Із гір заквапились струмочки, за дзюрку ціли ручаї, прийшла весна у дитсадочки, до шкіл, до нив і у гаї. Посадіть калину біля хати, зацвіте камеями вона, зможе щастя світло завітати у світлицю вашу, як весна. Посадіть піони біля хати, і сонце сходити щодня, душах ваших будуть зустрічатись, пісня стоголоса і рідня. І посійте мальви біля хати, стануть мальми зорями в саду, і лелеки будуть прилітати, щоб від серця відігнать біду. Хто це так розмалював, не служок вивистий, трішки неба, трішки трав і квіток намисто, тут хульба без сонечка і калим ромашок, і гриви віроночка для малих комашок. Мабуть, мудрий журавель і матись лелека, чи чудово акварель принесли здалека. Дід і дощик, ходить дощик по двору, на цимбала грає, нову пісню і стару для дітей співає. На подвір'ї сміх та гам ловлять діти дощик, хто в доленьки тут і там, хто в розбитий горщик. У веселощах весни голос їх лунає, про говірку з давнини разом промовляють. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, кому каша, а нам борщ, щоб густіший падав дощ.
що Нестора Івановича більше немає з нами, але його добрі справи у спогадах людей, його слово живе в книгах і продовжує промовляти до читачів своєю мудрістю, позитивом та щирістю. Дякую вам за увагу. Колеги, дякуємо вам за те, що ви розділили таку печаль. Шануємо його хвилиною мовчання.